Вдома, в гостях, в ресторані, біля головної ялинки міста варіантів, як зустріти Новий рік, існує безліч. Тернополяни спосіб відпочинку вибирають на свій смак. Хтось залишиться вдома, а комусь до вподоби галасливі компанії. Вдома з родичами. Кого в гості запросили? Нічого, дочки, внуки. А що буде на святковому столі? А це я не знаю, побачу. Ми в готелі собі номер зняли. Нормально кошти, тож Новий рік. Ми брали за 100 доларів. А їжа то ви як з собою будете? Ми все своїм дам готувати. А скільки вас збирається? П'ятеро, поки далі ще придумаю. Колі сім'ї. З внуком, з чоловіком, з дітками. Разом з друзями будемо святкувати. Чи не найважливіший атрибут зустрічі Нового року – святковий стіл? Тернополяни кажуть, одним салатом олів'є не обмежаться. Мабуть, що ті всі звичні, які здавна готуються і добре виходять. Олів'є буде? Буде. І шуба буде, і оселедець буде, і сирник буде. Гостей, ну, 6 чоловік буде. Ну, не так, не багато, не мало, але достатньо. Що будемо готувати, знаєте, напевно, готувати не будемо. Будемо купляти все готове. Святкуватимуть Новий рік і у храмах Тернопільщини. Церкви запрошують своїх парафіян на святкове новорічне богослужіння. Ми половину 11-ї починаємо північно. Хто бажає до сповіді, о 11-й годині починаємо святу божественну літургію. І після святої літургії вже привітання, молодь, духовна пісня, частування, солодощі. І завжди все з молитвою і з Богом. У нас це перший раз таке, але так послухав, то чую, що має бути дуже багато людей, і старших, і молоді. Так що чекаємо, думаю, що буде багато. Ресторани Тернополя заманюють городян на святкування Нового року кулінарними сюрпризами та феєричними шоу. Коштує новорічна ніч для тернополян у різних закладах по-різному. Ціна стартує від 300 гривень з однієї людини. Святковий зал одного із тернопільських ресторанів вже готовий приймати гостей. Замовляли столики на святкування Нового року тут ще з вересня. У самому ж закладі обіцяють, відвідувачі розчаровані не будуть. Новинок є дуже багато. Ми стараємося використовувати такий продукт, в першу чергу, які не притаманні нашому регіону, які зазвичай люди в повсякденному житті не вживають. Святкова програма досить обширна, з врахуванням і побажань. Запевняю вас, що шоу-програма надзвичайна. З використанням, звичайно, наших місцевих артистів, співаків, ну і, звичайно, що ізюминка. В наш час головна прикраса столу, як стверджує герой відомого мультфільму «Поштар Печкін» – телевізор. І зустріти Новий рік можна також разом з телеканалом ТВ4. Ніч, що радість вам дарує. Святкове дійство під такою назвою ви побачите на нашому телеканалі. Початок о 22 годині.